прийнятий. Триває засідання Верховної Ради, а в кулуарах Олег Ляшко спілкується з журналістами. Окупувала Крим і почала війну на Донбасі. Ще в квітні 2014 року я, як народний депутат, зареєстрував проєкт постанови про вжиття заходів для відбиття російської агресії. Деякі з них передбачали, зокрема, розірвання дипломатичних стосунків з Росією, скасування безвізового режиму, запровадження віз. Це нонсенс, коли ми маємо з країною-агресою дипломатичні стосунки, тому їх безумовно треба розірвати. Є мотивація, я звертався до Міністерства закордонних справ, щоб мотивували, чому вони проти розірвання дипломатичних стосунків, чому вони проти запровадження віз. Міністерство закордонних справ мотивувало тим, що, мовляв, там наші заробітчани і наші дипломатичні установи, посольства, консульства мають їм допомагати. Насправді важко допомогти нашим людям, українцям, коли Росія виступає агресором. І від того, що в нас є дипломатичні стосунки, Росія не дотримується міжнародного права, затримують українців, звинувачують у злочинах. Сотні людей сидять по російських тюрмах наших людей. І наявність дипломатичних стосунків не допомагає, на жаль, вирішити цю проблему. Тому ми, фракція Радикальної партії, давно стоїть на позиції про те, що дипломатичні стосунки з країною і агресором мають бути розірвані. Міжнародні документи передбачають, що у випадку розірвання дипломатичних стосунків між країнами роль посередників можуть виконувати треті країни, нейтральні. І я думаю, що саме так має вчиняти Україна до того часу, поки не буде звільнено Донбас і Крим. Хочу нагадати, по сьогоднішній день, минуло понад 70 років після війни, немає мирного договору між Росією і Японією. Чому? Тому що Росія окупувала японські острови. І Японія 70 років пройшло, а мирний договір досі не підписали. Ми маємо діяти відповідно до норм міжнародного права. Коли на нашу країну напав агресор, ми маємо захищатись, у тому числі розірвавши дипломатичні стосунки, таким чином пославши сигнал всьому світу про російську агресію. Можете ви уявити, коли у червні 41-го року Гітлер напав на Радянський Союз, щоб Москва продовжувала підтримувати дипломатичні стосунки з гітлерівською Німеччиною? Ні, вони були розірвані. Маса випадків, коли по значно дрібніших випадках розриваються дипломатичні стосунки. У нас окупована територія, вбивають наших людей з російської зброї, а в нас дипломатичні стосунки і безвізовий режим. У нас в Москві затримують наших журналістів, начебто за шпигунську діяльність. А тут, а в нас у Києві, куди не плюнь, одні шпигуни російські ФСБ, і нікому до цього діла немає. У тому числі, які мають вплив на інформаційну політику центральних каналів, зокрема Інтера. А може піти зараз на це парламент, щоб проголосувати за розрив дипломатичних стосунків з Російською Федерацією? Голосів вистачить? Так, я думаю, що голоси за це в парламенті є, за розірвання дипломатичних стосунків. Фракція Радикальної партії буде за це голосувати. Є така приказка. Хороший сусід – краще родича. Ми за те, щоб Україна мала, наша політична сила, я як лідер Радикальної партії, ми за те, щоб мати чудові, добросусідські, товариські, комерційні, рівноправні стосунки з усіма сусідами, у тому числі і з Росією. За однієї умови. Звільнення Донбасу, звільнення Криму, припинення агресії, припинення війни проти України. От коли Росія виконає ці умови, кращого сусіда, ніж я, вони не знайдуть. Якщо вони будуть продовжувати окупувати і вбивати наших людей, більшого ворога, ніж я, вони теж собі не знайдуть. Бо всі, хто вбиває українців, мої персональні вороги. Щодо теми Донбасу, от говорять зараз про фактичний зрив відведення озброєння біля Петровського, звони бойовиків і фактичний провал прогресу в Мінську-2. Ну от як теж з тим, чи можливо слід міняти формат, чи як продовжувати переговори? Мінськ виконав свою функцію 2 роки тому, коли були підписані і коли хоча б тимчасово зупинилися активні бойові дії. Але Мінськ не вирішить головної проблеми – відновлення територіальної цілісності України, відновлення суверенітету України. Для цього має бути задіяний будапештський формат переговорів. Це ті, хто підписував в 94-му році будапештський меморандум, який в обмін на ядерну зброю, яку ми здали, єдина країна в світі, яка добровільно відмовилась від ядерної зброї.
І нам гарантували недоторканність і суверенітет. Ці підписанти меморандуму повинні виконувати ці домовленості. За столом переговорів мають бути Сполучені Штати, Великобританія, Європейський Союз, Україна і спільно гуртом зупиняти російську агресію. Провал зусиль американців, дипломатичних зусиль американців у Сирії, де вони не змогли, побачили, що обіцянки Росії нічого не варті, повинен їх навчити. І переконати в тому, що так само нічого не варті обіцянки Росії щодо ситуації на Донбасі і в Криму. Що єдина можливість змусити Росію виконувати свої домовленості – це бути сильними. І не йти на жодну політику умиротворення агресора. Путіну не можна віддавати ні п'яді своєї землі і жодних поступок. І якби в 2008 році, я знову повертаюся до теми окупації нашої братньої Грузії, якби в 2008 році, замість того, щоб один французький президент їде, умовляє Саакашвілі, щоб на умови Путіна піддалися, інші лідери хіхікають разом з Путіним, замість того, щоб створити широкий міжнародний фронт, ввести міжнародні санкції і зламати хребет російської агресії в Грузії, не було б окупації Криму, не було б війни на Донбасі. Натомість, що ми бачимо? Тодішній парламент навіть не спроможний був проголосувати рішення про засудження російської агресії. А тодішні керівники України у той час, коли російські війська вбивали наших братів грузин і окупували Грузію, вони хіхікали з Путіним. Їм було весело. Дохіхікались до того, що Путін із своєю армадою саранчі ненаситної прийшов у Крим і Донбас. Тому не хіхікати з Путіним треба, а по зубам кожному агресору, який приходить на нашу рідну землю. І зупиняти його треба було в Грузії. Зупинили б у Грузії, не прийшов би в Україну. Дали можливість взяти йому частину грузинської території задарма, без наслідків. Апетит приходить під час їжі. Агресор пішов далі, апетит у нього розпалився. Уже возомнів себе новим Гітлером, новим гегемоном у Європі. То тут, в Україні, агресор зламає собі шию.